Путін найближчими тижнями поїде у Північну Корею. Повідомляють про це російські видання. Джерела, наближені до російського диктатора, повідомляють, що під час поїздки в Азію він також планує відвідати В'єтнам. А у Пхеньяні, у КНДР, Путін, ймовірно, обговорить із Кім Чен Ином розвиток торговельно-економічних зв'язків між Росією і Північною Кореєю в умовах санкційного тиску Заходу. Також не виключено, що головною темою розмови двох диктаторів стане, звісно, посилення постачання зброї з КНДР до РФ. Про те, що зброю Північна Корея передає Росії, вже підтверджували, вже говорили, вже фіксували контейнери, фіксували потяги з цією зброєю. Ну і ми фіксували, коли на нас в Україні летіли північно-корейські ракети. Це вже офіційно підтверджено. Ну і інформацію про те, що такий візит відбудеться і що він зараз активно готується, виданню російському підтвердив посол Росії в Північній Кореї Олександр Мацегора. Каже, що візити можуть відбутися вже в червні, ну, тобто найближчими тижнями чи днями. Можливо, до речі, вони зроблять цей візит напередодні саміту в Швейцарії, щоб, знаєте, таким чином теж привернути увагу до свого візиту і щоб менше говорили про швейцарський саміт. Ну, а прес-секретар Путіна Пісков, коментуючи цю інформацію про поїздки, і не підтвердив її, і не спростував, заявивши лише, що коли час настане, ми обов'язково будемо робити відповідні оголошення. Ну, але, звісно, зрозуміло, що Путін рано чи пізно поїде до диктатора Кім Чен Ина, говоритиме з ним про зброю. І я нагадаю, що після того, як наші союзники дозволили нам гатити західною зброєю по території Російської Федерації, Путін заявив, що він придумав відповіді. Які ці відповіді? Каже, що буде теж передавати високоефективну, високоточну, далекобійну зброю своїм союзникам, щоб вони начебто били там по Заходу, по тих країнах, які постачають нам зброю. Про це і Путін казав, і Скабєєва потім підтвердила. Ну і вони ж от обговорюють, як ж можна так зробити, щоб цю зброю передати хуситам, а Скабєєва каже, що й можливо навіть у Північну Корею її відправлять, хоча куди вони будуть її зброю бити? Ну, мабуть, в Південну Корею, хоча не знаю. Але Скабєєва заявила, що вантажівки якісь там завантажують, що в тих контейнерах поки невідомо. Ну і давайте почуємо, що ще вона каже і чому от у них такі розмови, що їм потрібно посилювати цю ескалацію. Вони договорились до того, що коли ми розсуждаємо про своє ядерне оружие, мы блефуем, и наверняка у нас давным-давно с ядерным оружием возникли проблемы. На полном серьезе. Это такой нарратив. Можно было бы сказать, ой, какая глупая методичка, но они ее так стремительно распространяют, как если бы они в нее и правда поверили, как если бы у нас действительно не было ядерного оружия, но оно же есть, и мы же можем ударить, и это же тогда конец абсолютно для всех. Но они словно не верят. Вот не до конца понятно, как их отрезвить, но при этом не толкнув мир в ядерный Армагеддон. Как привести их в чувство, вот вывести из этого состояния компьютерной игры, не разрушив планету, не погубив все живое? Это очень сложный вопрос. Но проблема заключается в том, что мы должны понимать, что большинство западных политиков, вот этих говорящих голов, они находятся не на позиции игрока, они находятся в компьютерной игре. Вот нужно вам, чтобы Шольц изменил свою позицию по поводу поставок вооружений. Вы нажимаете кнопочку, он сопротивляется, еще одну. Нажимаете кнопочку, выходит какая-нибудь статья, приносит ему папочку с его делом по поводу, когда он был мэром Гамбурга. И раз, Олаф Шольц через недельку меняет свою позицию и говорит, что поставки вооружений, удары по российской территории рядом с Харьковской областью, они бесспорно не усилят конфронтацию. То есть ощущение, нам надо понять, кто является этим игроком. Значит, ракеты на Кубе, ракеты в Мексике и поддержка всех прокси антиамериканских по всему миру. И оружие хуситам прямо сейчас. Но это единственное из того, что можно предпринять, не переходя какое-то время в стадию ядерной войны. Все остальное в последнее время не работает. И еще, если есть возможность, выведите этот заголовок Financial Times на экран. Ядерные угрозы Российской Федерации теряют силу. Но даже если ядерные угрозы Российской Федерации, как вам кажется, потеряли свою силу, то ядерное оружие Российской Федерации же
присели по сей день. Вот не очень понятно, отдают ли они себе отчет в те игры, в которые они с нами играют. По-моему, нет. Как будто бы, правда, компьютерная игра и нет связи с реальностью. Ну, не знаю, наскільки присилі їх ядерне оружие, тому що воно ж там лежить в тих складах десь законсервоване, і, можливо, вже воно теж не таке ж високоточне, як вони розповідають про свою далекобійну зброю, яка летить насправді дуже криво і не потрапляє в ті цілі, які, можливо, вони навіть ціляться, а вбиває мирних людей. Ну, але ж очевидно, що в Північну Корею Путін, знову ж таки, їде не просто так, і, можливо, таки вони домовляться, що він нам їм щось передасть, а Кім Чен Ін передасть щось Путіну. А це вони так реагують на те, що і Байден сказав, що поки що не дає нам дозволу бити по Москві, але вони так вчепилися за це слово «поки що», що тепер кажуть, що точно ці дозволи будуть, а тому нам потрібно нарощувати співпрацю з союзниками, в них союзники Північна Корея, Іран, Талібан, ну і всі ось ці диктаторські режими. Але один пропагандист в ефірі Скабєєвої сказав, що Байден не буде здаватися, навіть якщо зараз Путін передасть усім зброю, тому що Україні потрібно перемогти, і це наша кінцева мета, яку будуть дотримуватися наші союзники. Ну і справді ось цю згуртованість і активну залученість усіх партнерів вони дуже-дуже бояться. Послухайте. І заявлення Байдена. Понимаете, в чем дело? Можно назвать Байдена много раз сумасшедшим, но Байден действует в жесткой, беспощадной логике окна Овертона. Он уже говорит, сначала они взяли планку, не только Байден, но и другие западные лидеры, бить далеко вглубь России. Мы повозмущались. Они сказали, ладно, вглубь России далеко бить не будем, а в приграничье будем. И уже это воспринимается как норма, уже это воспринимается как естественное состояние. Я вот все время, Евгений, думаю, когда мы покажем в передаче здесь карту, не куда по нам бьют американские ракеты, а куда наши ракеты могут ударить по Соединенным Штатам на весь мир. Следующий удар будет по приграничью. Сначала заведут какую-нибудь панику об ударах вглубь. Уже сегодня я видел сообщение по Петербургу, по Смоленску еще куда-то. Потом скажут, ну нет, так далеко не будем. Но Белгород-Ростов уже в зоне действия. И так постепенно, шаг за шагом, они нам создают опасный эффект привыкания к их действиям. Вот в чем опасность, что они будут мелкими шагами достигать своих целей. Ми будемо і справді досягати усіма можливими і неможливими способами своїх цілей, бо наша ціль одна, і вона правильна, вона єдина, вона зрозуміла усім цивілізованим країнам в цьому світі – це захистити нашу територію, відновити територіальну цілісність, суверенітет, звісно, жити в свободі, а не жити із цими окупантами. Тому ми будемо все для цього і робити.